Льоні Макарову лише 17 років. Хлопець тільки не закінчив школу, однак вже збирає повну залу на своїх концертах. Розповідає, захопився музикою 2 роки тому. Свій перший концерт згадує із посмішкою. От якраз записав 3 треки, у мене пацани позвали виступити. Я виступав перед 20 людьми, отак, ну, конечно, я такой рад был, но я потом выкупаю, что, ну, я стою, все просто стоять, так на мене смотрять, я просто пригаю. Хлопець планував бути лікарем, як батьки, та музика захопила, стала більше за хобі. Проте без труднощів не обійшлося. На початку кар'єри музика не приносила грошей, а треба було оплачувати студію звукозапису, орендувати приміщення для виступів. До того ж, хлопець не має музичної освіти, тож набував навичок самотужки. Я подумав, що треба піти на вокал. Сходив на вокал. 4 заняття провел. Понял, что я уже все знаю и перестал ходить. Но потом оказалось, что не все знаю. Каждый вечер дома записывался, у себя на диктофон, потом слушал, потом опять записывался. Звукорежисер Олександр, який разом з Льоною записує треки, зізнається, постійно нагадує співаку. Вокальна підготовка має відбуватися регулярно. Мені подобається, коли вокальні партії у нас касаються каких-то треків і... Я ему говорю: Леня, тебе нужно идти на вокал, тебе нужно найти хорошего учителя, чтобы тебе поставили голос, настроили тебя, чтобы ты понял, как, в какой тональности петь тебе этот трек. А в частности, этот трек взять и проработать с учителем. Вот. И он говорит: да, я пойду, конечно, обязательно я пойду, и он так и не идет. Олександр розповідає, найважче в роботі – знайти спільну мову зі співаком. Тільки тоді можна розраховувати на гарний результат. Зазвичай на створення треку витрачається не один день. Іноді теж він залітає такий, говорить: братик, все, у мене трек крутий, я готов. І все, ми записуємо його за полчаса, і я його роблю за 2,5 години. Іноді буває таке, що ми споримо і... не попадаем в ноты, не попадаем в тональность, выбираем какой-то другой бит, этот процесс затягивается, и пишем на ходу текст новый какой-то, потому что, допустим, то, что он принес, он не совсем получается, не совсем ложится на бит. На початку кар'єри друзі та однокласники Леоніда Макарова насміхались над ним. Та молодий співак не соромиться показати свій перший трек. Ти не розумієш нас, скільки я крут, твоя лалі шарить, ти зовет подруг. Звукорежисер ділиться, за 2 роки співак суттєво виріс, і треки у стилі хіп-хоп захоплюють слухачів. У творчому доробку Льоні Макарова понад 500 авторських пісень. Зізнається, планує організувати реп-фест у Дніпрі. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».